Полігон розрахований на впровадження та популяризацію інновацій в агровиробництві. Чим саме унікальний, власне кажучи, наш малюнок, наш герб, який ми створили? Унікальний він не лише своїми параметрами, а це 245 метрів в довжину і 138 метрів в ширину. Не лише розміри – це основна фішка, а і те, що він створений виключно завдяки роботі техніки. Тобто тут немає втручання саме людської руки. Створений герб буквально за один день. Ми створили спеціальну карту завдання, яку завантажили в бортовий комп'ютер трактора. І, власне кажучи, він рухався по автопілоту і посіяв цю картину буквально за декілька годин. І результат ви бачите, власне кажучи, зараз на полі. Це наш рекорд, який ми приурочили такому великому для нас дню, приємному дню. Це 30-річчя незалежності нашої України. І, власне кажучи, фішка також в тому, що ми знаходимося недалеко від аеропорту Бориспіль. Тобто ті люди, які прилітають в Україну, повертаються з чужини або, навпаки, відлітають із неї, вони бачать цей герб, і в них серці все ж таки залишається приємна згадка про нашу країну. Таким чином їм хочеться все ж таки повернутися назад, і якась ностальгія у них залишається. І я думаю, що це насправді круто. Ми сюди залучили також багатьох інших партнерів, які є провідними виробниками на агроринку. І ми дуже задоволені нашим результатом. Сподіваємось, що українці також українці дуже вподобаються нашу картину. Наш герб – це лише один із наших полігонів. Всього їх у нас 12. В минулому сезоні було 2. В цьому більше. В наступному, сподіваємося, виростемо ще до багатьох інших полігонів і реалізуємо всі задумки, які ми планували реалізувати давно, щоб допомагати також і нашому вітчизняному аграрію впроваджувати якісь нові інновації в себе. Thank you.